Все в навколишньому світі облаштовано творцем гармонійно. Як би не намагалася людина похилого віку дріботіти в ногу з часом, все одно не встигатиме. Бо за визначенням не повинна вона плутатися під ногами у нового покоління. Бо несумісні за тим же визначенням творця такі особини між собою. Ці представники різних послідовних поколінь. Він так задумав, аби, внісши свою частку вдосконалення ним же створеного, не заважали ті, що віджили своє, молодим вже вдосконалювати цей доробок творця. Тому природньо, коли ця людина похилого віку тягнеться в мистецтві, зокрема в музиці, до того, що прийнято називати класикою. Для мене особисто музичною класикою є все те, на чому я підлітком, опанувавши 3 акорди, пробував підкорити гітару. Текст цієї пісні, котра в 70-х виділялася скрізь, де бренькала гітара, було написано всередині минулого століття. Переклалася вона мені легко, лише змінив передостанній рядок на своє уподобання. Навіяло однією зі сцен мого роману «Дорога в один кінець». Викладу частину цієї дещо фривольної сцени в описі до цього відео. А пісню цю чудову з українським вже текстом виконую під гітару, коли до неї доберуся. А ти ось знов сьогодні не прийшла. А я ж чекав, надіявся і вірив, що дзвони гримнуть, розметавши куполи, і ти ввійдеш в відкриті навстіж двері. Ти рукавички там, біля дверей, недбало кинеш враз на підвіконня і прошепочеш. Я так змерзла, обігрій, і мені простягнеш 2 маленькі ці долоні. А я візьму і кожен пальчик їх, та й обцілую, зігріваючи душею, і в нетерпінні опускатимусь до ніг. І підуть в парк останні вже трамваї.